Сьогодні, за наказом президента України Володимира Зеленського, відбувся перший повноцінний обмін військовополоненими. В обмін на 10 захоплених у полон окупантів ми витягнули 10 наших військовослужбовців. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Ворищук. Також вона повідомила, що сьогодні відправлено до росіян 11 цивільних російських моряків, яких було врятовано із затопленого судна біля Одеси. У результаті цього обміну додому повертаються 19 українських цивільних моряків із рятувального судна Сапфір, які були захоплені окупантами при спробі забрати наших військових з острова Зміїний. За умовами обміну сам рятувальний корабель також буде повернений Україні та буде відправлений до порту в Туреччині. Слава Україні!